Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску ми дізнаємося про таке. Азаров закликав угорських бізнесменів до співпраці з Україною. Реформа місцевого самоврядування України – досвід європейських країн. Україна почала поставки газу з Європи через Угорщину. Прем'єр-міністр України Микола Азаров закликав угорських бізнесменів до співпраці з Україною. Під час ділового сніданку з депутатами державних зборів Угорщини урядовець відзначив поліпшення інвестиційного та податкового клімату в Україні. Натомість угорська сторона на зустрічі порушувала питання про збільшення кількості переходів на українсько-угорському кордоні, а також про активізацію впровадження норм закону про засади державної мовної політики стосовно надання угорській мові статусу регіональної в населених пунктах, де проживають представники угорської меншини. В Україні з'явився перший робочий проєкт концепції реформи місцевого самоврядування. Про це президент повідомив під час засідання Ради регіонів. До роботи були залучені кращі фахівці, науковці, незалежні експерти, а також громадські організації, що представляють інтереси самоврядування всіх рівнів. Президент наголосив, що нинішня система самоврядування є неефективною і суттєво стримує розвиток економіки, а також не відповідає Європейській хартії місцевого самоврядування. Тому глава держави доручив на місцях провести широке обговорення та роз'яснення основних позицій реформи, адже вона має бути системною та комплексною. Детальніше у рубриці «Соціум». Реформа місцевого самоврядування є необхідною та довгоочікуваною для України. За словами президента, новації мають забезпечити і надання якісних та доступних публічних послуг і сприятимуть укріпленню інститутів демократії, а також захищатимуть інтереси громадян в усіх сферах життєдіяльності. На переконання Віктора Януковича, реформування місцевого самоврядування має відбутися на засадах децентралізації владних повноважень, адже дублювання повноважень на різних рівнях є абсолютно зайвим і суттєво стримує розвиток України, а також заважає євроінтеграції. Правове регулювання та сама практика місцевого самоврядування не задовольняють сучасних потреб України. Зауважу, що при цьому вони також не відповідають Європейській хартії місцевого самоврядування. Невиконання ж положень хартії є істотною перепоною на шляху реалізації курсу та перешкоджає інтеграції до європейського співтовариства. Необхідно задіяти всі наявні можливості щодо наповнення місцевих бюджетів, вважає Віктор Янукович. Для цього потрібно безпосередньо в регіонах задіяти усі наявні ресурси – матеріальні, фінансові, інвестиційні та людські. Глава держави наголосив, що органи місцевого самоврядування недооцінюють потенціал об'єктів комунальної власності, доходи від яких можуть стати додатковим стабільним джерелом наповнення місцевих бюджетів. Слабко налагоджена робота щодо пошуку інвесторів для розбудови об'єктів соціально-культурного та господарського призначення. Майже не рекламуються інвестиційні та туристичні можливості території. Євроінтеграційні прагнення України стають більш реальними. Завдяки партнерству з Європейським Союзом досягнуто значних успіхів на цьому шляху, наголосив Віктор Янукович. Президент переконаний, наступний крок – підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. І це має статися вже цього року. Ми підтвердили спільну налаштованість докласти всіх зусиль для підписання цієї угоди під час саміту ініціативи «Східне партнерство», що відбудеться у Вільнюсі в листопаді цього року. Як європейці, так і українці чітко висловили, що у нас є ціль, завдання – це політична асоціація і економічна інтеграція. Наймовірніша дата підписання угоди – Вільнюський саміт Східного партнерства у листопаді цього року. Але Україна вже до травня має продемонструвати відчутний прогрес у своїх реформах. Йдеться насамперед про зміни у виборчому законодавстві, а також про припинення практики вибіркового правосуддя. Зараз ми будемо очікувати вирішування випадків вибіркового правосуддя. Системна реформа судової системи так само дуже важливою є для забезпечення того, що не буде повторення
вибіркового правосуддя. Брюссель дотримується позиції, що Україна одночасно не може бути і членом Митного союзу, і мати зону вільної торгівлі з ЄС. Віктор Янукович зізнається, пошук механізмів співпраці з Митним союзом триває. Водночас глава держави констатує, євроінтеграція України закріплена у законодавстві, а відтак є незмінною. Будемо шукати можливість співпрацювати з Митним союзом. Така модель співпраці на сьогоднішній день ще не існує і вона не відпрацьована. Наша держава фактично завершила виконання першого етапу плану дій з лібералізації візового режиму з країнами Євросоюзу. Незабаром за розглядом Європейської комісії Україна представить свою останню доповідь з цього приводу. Для другої фази процесу лібералізації віжового режиму ще залишилось багато роботи. Під час наших засідань сьогодні ми чітко висловили українській стороні, що ще залишилося зробити. Але я хочу запевнити вас, коли Україна матиме відповідні закони, які підлягають європейським законам, тоді ми проаналізуємо це питання більш ефективно. Євросоюз завжди готовий допомагати Україні. Завдяки угоді наша держава зможе отримати доступ до ринків Європейського Союзу. Сторони домовилися про спільне поліпшення бізнес-клімату, підписали адміністративну угоду про початок неформального діалогу. Документ розрахований на 5 років, має сприяти збільшенню товарообігу та залученню інвестицій. Ціллю підписання адміністративної договоренності є содействие увеличению об'єму товарообороту між Україною і Європейським Союзом, а також обсуждение и решение вопросов, связанных с торговлей и инвестициями. Черговим підтвердженням наміру співпрацювати разом стало також підписання угоди про надання макрофінансової позики Україні у розмірі 610 мільйонів євро. Литва сподівається вивести переговори з Туреччиною про членство в Європейському Союзі з глухого кута. Про це заявив радник президента Литви Лаврінас Юнавічос в інтерв'ю Радіо Новинам напередодні візиту до Вільнюса президента Туреччини Абдуллаха Гюлля. Радник також додав, що швидко зростаюча економіка Туреччини робить її дедалі важливішою країною в економічному, енергетичному та геополітичному планах, а також у врегулюванні близькосхідних криз. Нагадаємо, переговори про приєднання Туреччини до Європейського Союзу розпочалися у 2005 році. Однак з того часу сторони змогли домовитися лише щодо 13 з 35 глав майбутньої угоди. А Литва головуватиме в Європейському Союзі з 1 липня по 31 грудня цього року. Україна почала поставки газу з Європи через територію Угорщини. Про це прем'єр-міністр України Микола Азаров повідомив у межах офіційного візиту до Угорщини. За словами чиновника, знаменно, що такий прорив відбувся з боку Угорщини. І у зв'язку з цим подякував прем'єр-міністру Віктору Орбану за його принциповий підхід, який дозволив довгі та важкі переговори завершити позитивним результатом і технічно підготувати поставку газу. Прем'єр-міністр України повідомив, що під час зустрічі з Віктором Орбаном також обговорили питання щодо розширення можливостей транзиту газу до України. За словами Миколи Азарова, угорський прем'єр дав відповідне доручення. Україна проводитиме таку саму ж роботу. Нагадаємо, Україна в березні цього року скоротила закупівлю газу в Російській Федерації через невирішеність питання про зниження ціни на газ. Відтепер українська влада працює за планом, аби імпортувати за реверсною схемою з Європи 5 мільярдів кубометрів газу і скоротити його закупівлю в Росії до 20 мільярдів кубометрів. Європарламент планує визначитися щодо подальшого спрощення віз з Україною 17 квітня. Нагадаємо, 22 березня Верховна Рада ратифікувала угоду про внесення змін до угоди про спрощення оформлення віз з Європейським Союзом. Зміни стосуватимуться вимог з надання документів під час оформлення заявок на візи для журналістів та водіїв міжнародних вантажних та пасажирських перевезень, а також спрощення віз для технічного персоналу, що супроводжує журналістів, близьких рідних громадян однієї з країн
Європейського Союзу. Осіб, що супроводжують тих, хто подорожує з метою вирішення проблем зі здоров'ям представників громадського суспільства, що направляються для участі в семінарах, тренінгах тощо. Осіб, що їдуть для участі у міжнародних виставках, симпозіумах та семінарах. А також представників релігійних організацій, які беруть участь в офіційних транскордонних програмах співпраці Європейського Союзу. Розширення категорії громадян України, які матимуть право на спрощення оформлення безкоштовних багаторазових віз. Визначення чітких термінів дії багаторазових віз на один рік та на 5 років. Раніше було, ви знаєте, до 1 року та до 5 років. Скасування підвищення зборів за оформлення віз у прискореному порядку всім категоріям громадян. Нові домовленості також передбачають більш чітке визначення, кому, коли і на який період мають видавати багаторазові візи. Так, візи терміном дії 5 років мають отримувати члени національних і регіональних урядів та парламентів, конституційних та вищих судів, постійні представники офіційних делегацій, які представляють Україну на зустрічах, консультаціях та переговорах, партнери, дружини, діти та батьки громадян України, які легально проживають на території країн ЄС, а також бізнесмени, які регулярно відвідують Європу з бізнес-цілями. Документ також передбачає можливість безвізових подорожей для власників біометричних службових паспортів на період до 90 днів упродовж 180 днів. Це була програма «Шлях до Європи». Труємо цей шлях разом. Побачимося через тиждень. О цій же порі. На все добре.